справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, в ефірі «Тернопільська погода». У понеділок, 5 липня, відзначають свято людей, які найчастіше забувають про вільний час – Національний день трудоголіків. 5 липня по Тернопільській області очікують дощі. Температура вночі 16-18 градусів тепла. Вдень 20-22 градуси з позначкою «плюс». Тернополі можливі опади. Температура вночі 16-18 градусів тепла. Вдень 20-22 градуси вище нуля. Потрібно вміти відпочивати від роботи, адже надлишок може призвести до професійного вигорання. А вам варто бути здоровими та не забувати посміхатися. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».